And we have all these idols around us that we worship because we can see them, we can touch them. І ми можемо бачити всіх цих ідолів, тому що ми можемо їх пощупати, ми можемо їх побачити, от, і через те вони для нас типу реальні. They are small gods. Вони маленькі божки. They can't speak to you, and most often it's ourselves. І чаще за все це ми самі. So, then we ask, okay, so if we are always worshiping, what's worship? Тоді, якщо ми постійно прославляємо щось чи когось, то що ж таке прославлення? Worship is what you give your heart to. Прославлення – це те, чому ти віддаєш все своє серце. Your love and your affections. Ваші бажання, вашу любов. Your desires. Ваші, да, те, що ви хочете, те, до чого ви стрімітесь. What occupies your thoughts. Що заповняє ваші думки. What you give your time to. Чому ви віддаєте свій час. What you give your money to.